Доброго вечора. В ефірі Суспільного. Випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жест мову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Через що загрожує ліквідація Требуховецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів? 200 літрів спеціального розчину та більше 2,5 тисяч гривень в день витрачають для дезінфекції комунального громадського транспорту Хмельницького. Спортсмени чоловічої збірної команди України з важкої атлетики проводять перший після послаблення карантину навчально-тренувальний збір. Старшокласники Требуховецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, батьки учнів та вчителі вимагають скасувати рішення Меджибіської селищної ради про створення опорного освітнього закладу на базі Меджибіського ліцею та проти створення в Требуховецької школі філії. Про це Суспільному розповіла директорка школи Тетяна Попадюк. За її словами, це призведе до ліквідації їхнього закладу у недалекому майбутньому. Із місця проведення протестної акції Світлана Поробок. 11-класниці Требуховецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Діана Дунчик і Любов Чорна хвилюються. Якщо цього літа створять в Меджибожі опорний навчальний заклад, їм доведеться останній навчальний рік провести в іншій школі, бо в Требухівцях зроблять 9-річку. Це дорога, всяке може бути. І це дуже опасно. І тим паче в нас під боком наша школа, найкраща наша школа. І чому ми маємо її минати і йти в другу школу? Марина Шурбковська, мати 4 дітей, двоє з яких навчаються в Голоскові, розповідає, доїжджати до школи в іншому селі незручно. В 6, щоб зібратися, поснідати, вдягнутися і вийти, щоб сюди підійти до автобуса. А верталися додому майже в 6 годині вечора. Жителька Шурбкова, мама двох школярів, один з яких з інклюзією, каже, їй до Требухівців доїжджати далеко не те, що до Меджибожа. Ми не знаємо, що ми далі будемо робити з цією дитиною. Тому я вже не сплю, не їм, я думаю, яка подальша доля моєї дитини. Я її, другу школу, я не бачу як пріоритет. Опорний навчальний заклад планують створити на базі Меджибіського ліцею. Заклад менший від Требуховецької школи, потрібен ремонт, немає спортивного залу. В Требухівцях просторі, класи, спортзал, велика територія. Чому тут хочуть зробити 9-річку філію, запитуємо заступника голови Меджибіської селищної ради. Ми чекали пропозиції від 3 шкіл на опорний заклад. Від Меджибожа, від Требухівців і від Ставниці. На жаль, подав на опорний заклад тільки Меджибіський ліцей. Ні Требухівці, ні Ставниця, хоча дійсно в них краща інфраструктура, на сьогоднішній день не подали заявки. Директорка Требуховецької школи пояснює, чому не подала документів на конкурс. Стаття 13, пункт 2. Закону України про освіту, який був редакція від 24 червня 2020 року, вказано, що опорний заклад освіти забезпечує здобуття початкової та базової загальної середньої освіти. Це говорить про те, що для того, щоб подати на опорний заклад освіти, відповідно до нового закону, треба було понизити спочатку в ступені школу. Депутат Меджибіської селищної ради Віктор Нечай розповідає, Требуховецька школа мала шанс позмагатися за статус опорної, якби директор погодилася подати документи. Він особисто ініціював перевірку комісії Держпродспоживслужби умов в навчальному закладі Требухівців. Керівник школи Требуховецької комісії до роботи не допустила. Дві школи були допущені комісії до 2 шкіл. Я був проти тут утворення, там в межі вже утворення школи опорної. Там просто умови не відповідають. Директорка каже, про перевірку не знала. Це було 10 хвилин. Тобто вони приїхали, в мене все є зафіксовано, і оці 10 хвилин, саме в цей період, я поїхала мамі зробити укол. Пониження ступені школи побоюються не тільки старшокласники, їхні батьки і вчителі, каже директорка. Вони втратять необхідні години, а далі і роботу та саму школу, впевнена Тетяна Попадюк. Історія свідчить і показує, що ті школи, з яких утворили філії, вони перестали просто існувати. У відділі освіти, куди пішли 11-класники, за роз'ясненнями начальниця відділу освіти виконкому Меджибіської селищної ради Катерина Ляченко пояснює, від Требухівців до Меджибожа близько кілометра і на такій території утримувати кілька шкіл громаді важко, а оптимізацію має здійснити до початку навчального року. Це зараз втрата часу знову. Знову оголошується конкурс, да? Це знову місяць чи скільки проходить. На сесії оголошується конкурс, далі діє конкурсна комісія.
Тобто далі знов іде наступна сесія, де затверджується рішення конкурсної комісії. Тобто це десь, якщо знову це все назад повертати, це десь вересень місяць. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На Хмельниччині Міністерство охорони здоров'я України дозволило пом'якшити карантин. Область увійшла до так званої «зеленої зони». Проте на Хмельниччині залишаються райони, де є високий показник захворюваності на коронавірусну інфекцію. Про це розповів голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За даними Міністерства охорони здоров'я, Хмельницька область знову ж таки повернулася до так званої «зеленої зони», тобто до тих критеріїв, які дозволяють пом'якшувати карантинні заходи. На сьогодні, знову ж таки, найскладнішою ситуацією є ситуація в Старокостянтинові місті, а в Дунаєвецькому районі лишається, завдячуючи Кривчуку і Латичівський район. Тобто решта території, вона є відносно благополучною, і кількість осіб, яких виявили COVID-19, вона є на тому рівні, що дозволяє нам і надалі пом'якшувати карантинні заходи. На Хмельниччині станом на цю годину зареєстровано один новий випадок захворювання на COVID-19. Це житель Хмельницького. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 828 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 589 осіб та зафіксовано 19 летальних випадків. 200 літрів спеціального розчину та більше 2,5 тисяч гривень на день витрачають для дезінфекції комунального громадського транспорту Хмельницького. Про це каже директор підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, спеціальна бригада, яка дезінфікує громадський транспорт, працює і вночі. Віктор Паламарчук додає, за день роботи тролейбуси міста перевозять до 35 тисяч пасажирів. Більше дивіться далі у сюжеті. Кондуктор Олександр працює на маршруті п'ятий місяць. Каже, робота не з легких. Пасажири сперечаються та не завжди дотримуються поставлених вимог. Возимо по законодавству всі сидячі місця, але, на жаль, не всі громадяни, пасажири дотримуються вимог карантину. Є такі, що приходиться визивати поліцію, щоб штрафували, того, що зауваження за маски робиш. Починають висказуватися нецензурною бранню. Поки спека, усі люки у тролейбусі відкриті. Відтак менше хвилювань, тому що салон провітрюється, зізнається чоловік. Спокійніше і тому, що витирають, і спокійніше тим, що ми вже другий раз проходили тести на коронавірус. Слава Богу, всі живі-здорові, ні в кого не виявлено, працюємо далі. Галина Місяць разом із чоловіком з березня дезінфікує у такий спосіб транспорт. У день вони миють більше 70 тролейбусів. Робота важка, каже жінка, проте необхідна. Ми стараємося всі тролейбуси брати, так як вихідний день трошки менше. Раствор Кервін витираємо, це німецький препарат, розводимо ми його на 5 літрів, 2 столові ложки і трем витираємо. Чоловік йде вперед кропи, я ззаді протираю поручні. Трохи страшно і опасно, але комусь же ж треба. На знезараження усього комунального транспорту в день підприємство витрачає більше 2,5 тисяч гривень та 200 літрів спеціального розчину, говорить директор установи Віктор Паламарчук. З дня на день проводимо дезінфекції всіх транспортних засобів. Ми проводимо їх і на Катіоні, ми проводимо їх і на диспетчерському пункті Раково, ми проводимо їх і на диспетчерському пункті Озерна. Тобто в всіх місцях, де є зупинка тролейбусів, ми проводимо дезінфекцію. І ми додатково взяли в штат ще 4 чоловіки. Ми закупили додатково, як я казав, оприскувачі, спеціальні костюми, спеціальні засоби, відповідні тряпки. Ми на сьогоднішній день все маємо для того, щоб проводити дезінфекцію. І також хочу сказати, що ми дезінфекцію проводимо не тільки в тролейбусах. Ми дезінфекцію проводимо на всіх зупинках, які закріплені за нашим підприємством. Таку дезінфекцію роблять після кожного повного маршруту тролейбуса, після чого 5-10 хвилин провітрюють і тролейбус знову їде на маршрут. Ці засоби безпечні для здоров'я людини, зазначає Віктор Паламарчук. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Кореспонденти Суспільного телефоном зв'язалися із приватними перевізниками міста та поцікавилися, як вони дезінфікують транспорт. Олександр Мішин на маршрутах має 22 автобуси. Перевізник каже, вони їх прибирають після кожного рейсу. Валентина Мороз, також приватна перевізниця, розповідає, у них їздить 84 одиниці транспорту із 105. Дезінфікують кілька разів на день – вранці, ввечері та, за можливості, на кінцевих зупинках. Ми продовжуємо інформаційний випуск. Хмельницька письменниця Ольга Саліпа отримала гран-при у номінації «Романи» міжнародного конкурсу «Коронація слова». За її словами, переможний твір Оля писала 6 місяців спеціально до конкурсу. Як проводить дозвілля та скільки книг планує прочитати за рік – у сюжеті Анастасії Збродової. Ольга Саліпа з 2015 року працює прес-секретаркою Хмельницького міського голови. Її основні завдання – забезпечувати комунікацію мера з журналістами, готувати брифінги, прес-релізи, вести сторінки в соцмережах міськради та фотографувати заходи. Робота мені ця дуже подобається, дуже цікава, вона творча, вона багато в чому дуже перегукується з моїми хобі, моїми вподобаннями, тому що я пишу тексти, я бачу якісь нові цікаві події, я постійно в вирі життя. Міста. Я фотографую, це так само моє хобі, я змогла в своїй роботі поєднати те, що я найбільше люблю. У вільний час Ольга Саліпа читає. Жінка має колекцію книг та каже, усієї кількості не рахувала. На рік купує близько сотні книжок. Цього року я перший рік, коли я намагаюся порахувати, скільки я читаю книжок за рік, то в кінці року ми побачимо, яка це буде цифра. Ну, наразі за півроку це вже, здається, близько 40 книжок. Ольга й сама пише вірші. Розповідає, свої перші поетичні твори створила в семирічному віці. Мені сподобався в магазині блокнотик такий маленький, дуже гарний. Я от як зараз його пам'ятаю, з такими темними сторінками, з такого не дуже якісного паперу. Я дуже просила маму, щоб вона мені його купила. Мама каже, ну навіщо він тобі? Ну що ти з ним будеш робити? Ти ж тільки писати навчилася. Я їй сказала, що я буду писати вірші. У 2019 році вийшла перша збірка віршів «Територія жінки». Тоді видали 500 екземплярів, які розкупили за півтора місяці. Відповідає письменниця, додрукували ще 300. Через рік вийшла друга збірка «Територія вогню» в кількості 1000 екземплярів. Зрозуміла для себе, що я хочу писати про жінку, я хочу писати таке щось, якесь таке інколи ніжне, інколи таке щось глибоке, але завжди головна героїня моїх і поезій, і потім вже і прози – це завжди жінка. Різна. В цьому році в номінації «Романи» конкурсу «Коронація слова» Ольга Саліпа перемогла. За її словами, було представлено у цій категорії 1000 рукописів 7 країн світу. Це міжнародний конкурс, йому вже 20 років. Я чула про нього з дитинства, постійно по радіо крутили ці радіоролики з рекламою цього конкурсу. Я завжди слухала і думала, що от колись я виросту, я спробую, от це буде мій зірковий час, скажімо так. Перемогла з романом Оля, який написала за 6 місяців. Головна героїня – це письменниця Ольга Кобилянська. У творі є фрагменти з біографії та роман «Все-таки художній», каже авторка. Для мене це більше роман психологічний. Я намагалася написати не просто про Ольгу Кобилянську, а про кожну сильну жінку. Мені здається, що читачі і читачки знайдуть там дуже багато себе. Ольга Саліпа додає, її повідомили за тиждень, що буде в номінації на перемогу. Цей тиждень, це був, напевно, найдовший тиждень в моєму житті до того моменту цієї онлайн-церемонії нагородження. Ну, а коли вже почалася сама церемонія, з кожною хвилиною хвилювання наростало. Насправді, я не сподівалася, що це отак з першого разу буде відразу перша премія. Тому що дуже багато моїх знайомих, таких вже досить відомих авторів, були номіновані. Я бачила в їхніх стрічках в Фейсбуці, що вони серед номінантів, вони писали, хвалилися цим. Такі, в яких вже є багато книжок. І я думала, Боже, якщо вони серед номінантів, то на що можу я претендувати? Там максимум на якусь спецвідзнаку, там за найкращий роман про кохання, щось таке. Але наступного року в конкурсі «Коронація слова» Ольга Саліпа буде в журі. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10 спортсменів чоловічої збірної команди України з важкої атлетики проводять перший після послаблення карантину навчально-тренувальний збір. Спортсмени тренуються, живуть і харчуються на базі спорткомплексу у місті Городок. Про це Суспільному розповів головний тренер національної збірної Андрій Гентош. За його словами, спортсмени практично на ізоляції. Вони не спілкуються із сторонніми та дотримуються санітарних норм. Подробиці далі.
Жоден спортсмен національної збірної України з важкої атлетики не інфікувався коронавірусом. І за здоров'ям та дотриманням протиепідемічних заходів на спортивних зборах стежать медики. Перед початком тренування ми проводимо обов'язково температурний скринінг з метою раннього виявлення захворювань. І під час тренування вони дотримуються дистанції, що дозволяє працювати їм без масок. Чоловіча збірна України у майже повному складі відновила тренування після 3 місяців карантину 25 червня. 18-річний рекордсмен Європи і світу до 17 років, абсолютний чемпіон Європи в цій віковій групі Богдан Гоза розповідає, під час карантину тренувався вдома та такої підготовки було замало. У нас подвір'я, ми на подвір'ї поставили штангу, зробили який поміст, так і тренувалися. Цей спортсмен вагою 102 кілограми в ривку піднімав 176 кілограмів у поштовху 201. Тепер, каже, має повернутися до цих результатів. Як і майстер спорту Павло Закашевський. Під час карантину він мешкав і тренувався в своїй квартирі на 4-му поверсі 9-ти поверхівки. Каже, сусіди на шум не скаржилися. Якщо тихенько все опускати гарно, то ніхто нічого не каже. Головний тренер чоловічої збірної Андрій Гентош каже, результати за 3 місяці карантину знизилися в усіх атлетів, і тепер спортсмени намагаються відновити належну фізичну форму. Вони тренуються 2 рази на день, 7 разів на тиждень. Звичайно, що впала спортивна форма. Ну, я думаю, що ми відновимося. У нас є час, де ми повинні підготуватись до змагань. Змагання з важкої атлетики заплановані на осінь 2020-го. Тут, у Городку, у вересні відбудеться чемпіонат України. Наприкінці жовтня в Фінляндії стартує чемпіонат Європи серед атлетів різного віку. Для учасників змагань кордони з країнами відкриють, каже тренер. Треба просто офіційне підтвердження. Щоб брати участь у міжнародних змаганнях, потрібні не тільки спортивні результати, а й серйозне ставлення до заборони на ряд медичних препаратів. Нагадаю, в 17-му році українську збірну в числі 9 збірних інших країн дискваліфікували на рік за допінг. І тепер жоден спортсмен не хоче ризикувати, каже Богдан Гоза. Ретельно відносимося до всяких препаратів, до всяких вітамінів і нічого ми не вживаємо. До нас буває таке, що і приїжджають в 6 ранку допінг-контроль і нічого ми без проблем здаємо, без проблем все. Нічого не переживаємо ні за що. Олімпійські ігри в Токіо перенесли через пандемію на наступний рік. Україна має 2 ліцензії для чоловіків, каже головний тренер Андрій Гентош. 109 у нас буде Дмитро Чумак, і в 96 ми подивимося, бо в нас є пару хлопців, які можуть попасти, які у цей період якраз що продовжиться, не можуть набрати. Серед спортсменів, які можуть поборотися за олімпійську ліцензію, у вазі 96 кілограмів старший брат Богдана Гози Володимир. Він чемпіон Європи серед юніорів та учасник Олімпійських ігор у 2016 році, де посів 9-те місце. Найкращий результат Володимира – 170 кілограмів у ривку та 205 у поштовху. Догнати свій результат, який в мене був, і тоді я, думаю, попадаю на Олімпійські ігри. Невдовзі до чоловічої збірної приєднається юнацька команда, і всі спортсмени перебуватимуть у Городку до вересня. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.